партія. Для нашої команди пріоритетом і в новому політичному сезоні – це подолання бідності українців. Тому що питання безпеки, національної оборони, питання економічного розвитку, вони, як оті хвилі, розбиваються об величезну скелю. Скелю бідності, сировинної залежності, жебрацтва. Коли ми дивимося соціологію, коли 55% молоді хоче виїхати з України, бо не бачить перспективи для реалізації. Тому що мізерні зарплати, тому що пенсіонери, які все життя відпрацювали, отримують копійчані пенсії. Якщо не вирішити глобальної української проблеми, проблеми бідності, ми не вирішимо жодної іншої проблеми. Немає майбутнього країна, де люди не бачать перспективи. Немає майбутнього країна, де люди не пов'язують свою долю з рідною країною і де шукають щастя поза кордонах. Тому ключове завдання для нашої команди – це радикальна зміна економічної політики. Шкода, що немає уряду. Представники міжнародного корпусу, дипломати сидять, слухають. Уряду немає. Замість того, щоб послухати ті вимоги, які політичні сили ставлять до нинішньої влади. Наша вимога одна – подолання бідності через зміну економічної політики, через захист національного виробника, через всі програми, які сприятимуть створенню робочих місць для українців, підвищенню доходів українців, торгувати не сировиною, а продукцією, торгувати не національними інтересами, а відстоювати національні інтереси. Яку сьогодні влада проводить політику? Нам розказують, зарплати піднімати не можна, пенсії піднімати не можна, зате треба піднімати тарифи, треба піднімати ціни, треба землю продавати і все інше робити, що робить українців навічно залежними і сировинною колонією. Ми проти цієї політики. Ми вимагаємо від уряду не піднімати ціни на тарифи на житлово-комунальні послуги. Тому що ті ціни, які є, люди вже не можуть платити. Величезна криза неплатежів. Понад 70 мільярдів гривень у бюджеті передбачено субсидії на комуналку. Тобто фактично консервація бідності і консервація залежності. Ми вимагаємо не просто призначення голови Національного банку, а радикальної зміни грошово-кредитної політики. Для того, щоб національний бізнес отримав дешеві і довгі кредити. Щоб були гроші в економіці. Щоб ми протегували свої товари на зовнішніх ринках. От якою має бути політика. На жаль, влада нас не чує. На жаль, влада живе одним днем, набирається кредитів, тому що знає, що завтра не вони будуть повертати ці кредити, а ми будемо, моя команда буде вимушена повертати ті кредити, які вони набираються. Я проводитиму таку політику, що Україна не буде нікому должна, як Турція. Ми самі кому хоч позичимо, якщо будемо себе поважати, себе цінити і Дякую. Я запрошую народних депутатів.